Ще одна суцільна таємниця. Надзвичайно загадкова, але й не менш моторошне вбивство сталося в Миколаєві. Двома пострілами в голову в орендованій квартирі відправили на той світ 37-річну жінку. Тіло пролежало в помешканні щонайменше 2 доби. Жахливо, але нерухому фігуру крізь вікно помітили сусіди. Ким же була ця загадкова пані? Чому винаймала саме цю оселю раз на 2 місяці? Очевидці висувають просто таки приголомшливі версії. Загадкове вбивство сталося ось за цими дверима. 37-річну жінку, яка орендувала тут квартиру, знайшли мертвою із простреленою головою. Власниці квартири зателефонувала стривожена матір жінки. Мовляв, донька вже третій день не відповідає на її дзвінки. Мама почала дзвонити всім підряд і узнавати, хто хазяїн квартири. Нічого не знаю, чоловік обратився просьба прожить. Все. На 10 днів. А ви про нього взагалі нічого не знаєте? Или знаєте, може, хоч щось? Нічого не знаю. А як її хоч звали? Звали Світлана. Марина саме була на роботі, тож попросила помічницю перевірити, що сталося в помешканні. Та з порога зрозуміла – щось страшне. І кинулася до сусідів по допомогу. Вилітаєте ось сюди, а я гуляла там около забору. Вона – «Пойдемте хто-нибудь зі мною, я боюсь». Я побачила ноги, то ли вона лежить, то ли вона… Вот. А коли вже… Я лично с ней зашла, но я тоже только ноги видела. Она уже дальше прошла и увидела, что под ней кровь, и она на имя откликается. И тут уже все началось. Вызвали скорую, скорая констатировала смерть. Світлані пустили 2 кулі в голову, жодних слідів боротьби. У квартирі лише речі вбитої. На перший погляд, усе на місці. Телефони і золоті речі були при потерпілій. На теперішній час попередньо встановити зброю, яка саме не виявляється можливим, встановлено лише калібр зазначеної зброї, вилучені кулі, направлені на проведення балістичних експертиз. Сусіди божаться, нічого не бачили і не чули. На сторонніх людей вже давно не звертають уваги, бо квартиру постійно хтось орендує. Особливо це помешкання облюбували компанії молоді. Я знаю, що я як приїжджаю сюди вбирати, то там якась молодь була, все більше сонечко нічого не було. Так ви вчора знайшли труп, значить? Ні, я паті Богу. Ну там балакали вони щось, все, а так ми з ними взагалі, я приїхала, убрала і поїхала в село, ми з ними не общалися. Відомо лише, що вбита Світлана не місцева, жила десь в області. Нібито має 16-річного сина. Цікаво, що квартиру цю винаймала регулярно, терміном на 10 днів що 2 місяці. Навіщо? Можна тільки здогадуватися. Я ее видела, конечно, она как раз тут, вот именно только тут снимает и очень регулярно. Она не в первый раз, и вот она дней на 10, она приезжает. Ну, так, чтобы видеть ее на работу, она бегала куда-то, я не видела, а вот вечером она выгуливалась. Очень элегантно выглядит, выходит дверь открывать вот на таких каблуках, и все, больше ничего не могу сказать. Припускають, що жінка могла займатися проституцією, але поліція із висновками не квапиться. Розглядають 3 основні версії – вбивство з корисливих мотивів, раптовий конфлікт і професійна діяльність. Можливо, саме вам відомо значно більше, тож правоохоронці просять про допомогу.